Благословен Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і світ все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий знайся, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаво. Царство і Сину, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Непереможний воєвода, Господи, небес і землі, Тебе, Царя безсмертного, бачачи на хресті розп'ятим. Все творіння змінилося, небо вжахнулося, основи землі захиталися. Ми ж недостойні, подячні, поклоніння Твоєму за нас ради стражданню приносимо, з розбійником взиваємо до Тебе. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш Ти у царстві Твоїм. Ангелів чи настояння, доповнюючи, не від ангелів прийняти, але мене ради, будучи Богом, став людиною, людиною, яка померла за гріхи, животворчим тілом і кров'ю Твоєю оживив Ти. Тому такій любові Твоїй вдячні співаємо Тобі. Ісусе Боже, предвічна любов, Ти Сину полюбив світ. Ісусе, Ти покинув ангелів у небі, зійшов на землю до людей. Ісусе, Ти людьми заполонив місця від палих ангельських хорів. Ісусе, Ти зрівняв людей із ангелами. Ісусе, Ти оболонив людину своїми божественними тайнами. Ісусе, Ти кормиш і ангельською поживою. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш Ти у царстві Твої.
бачив тебе, ангел, садою всеманському, що до поту кривавого молитві підв'язався, приступив, укріпляючи тебе, коли як тягар важкий гріхи наші обтяжили тебе. Ти, бо Адама загибло на плечі взявши, перед Отцем поставив і, схиливши коліна, молився. За це з вірою і любов'ю співаю тобі алілуя. Коли ти сказав тим, що шукали тебе вночі з ліхтарями, я є, вони хоч і впали на землю, але потім зв'язали тебе і повели на судилище. Ми ж на цьому шляху припадаємо до тебе з любов'ю взиваючи. Ісусе, ти сонце пошуковане з ліхтарями. Ісусе, ти притемнене світло світу, який зненавидів тебе. Ісусе, що проживаєш у недоступній світі, влада пітьми обняла тебе. Ісусе, безсмертний Божий Сину, Син погибелі Юда продав тебе на смерть. Ісусе, в якому не було лукавства, зрадник лукаво поцілував тебе. Ісусе, ти все даром усім роздавав, а сам був проданий за сім'яки. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийде. Силою божества Твого ти прорік триразове відречення ученикові. Він же після цього хоч і відрікся від тебе з клятвою. Однак, коли побачив у дворі архієрейському Господа свого учителя, розчулився серцем, вище й гірко плакав. Поглянь на мене, Господи, і сокруши жорстоке серце моє, щоби сльозами моїми обмив ріки мої, співаючи тобі алілуя. Судека, як архірей навіки, став ти перед беззаконним первосвященником Каяфою, владикою Господю всіх, від твоїх грабів прийнявши страждання, прийми ж від нас моління таке. Ісусе, неоцінений, ти був куплений за ціну тисячі. Ісусе, все наше майно, ти був порабований розбійниками. Ісусе, бажання всі ти був відкинений Петром. Ісусе, досконалий Божий чоловічий, деякі пували собі з тебе. Ісусе, моя потіха, учні покинули тебе. Ісусе, архієрей, ти своєю кров'ю війшов до святині. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш ти у царстві. Убивства дихаючи, юдеї послухали голосу Отця неправди, чоловіка вбивці від початку диявола,
відкину на тебе праву путь, істину і життя. Ми ж тебе, Христа, Божу силу, якому всі скарбниці премудрості і розуму таємничені є, сповідуючи, взиваємо Алілуя. Слухаючи лагідні твої слова, як достойно смерті видав тебе на розп'яття, хоч і сам засвідчив, що жодної провини не знайшов у тобі, руки свої умив, але серце осквернив, між дивуючись тайні війно твого страждання, з розчуленням взиваємо. Ісусе, Сину Божий, Сину Дівися, небеззаконня злобно засмутили тебе. Ісусе, безгрішний грішник, і звичували тебе безвинного. Ісусе, обертий з вежі, ти зодяєш красою поля вірілеї. Ісусе, непокритий, ти наповняєш свої небеса водами. Ісусе, насичений ранами, ти накормив п'ятьма хлібами 5000 народу. Ісусе, царю, замість данини, ти отримав тяжкі рани. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш ти у царстві твої. Бо точною кров'ю твоєю весь світ зодягнувся, ти, що зодягаєшся світлом, як гризою. Знаю, бо істинно знаю з пророком, чому закривав мені ризи твої. Я, Господи, я гріхами моїми уранив тебе, тобі ради нас ураненому, подячно взиваю Алілуя. Бачив тебе в дусі, бо натхненний Ісая, безчестям і ранами ураженого, і вжахнувши взивав. Бачив його, і не мав він ні вигляду, ні доброти, ми ж бачачи тебе на Христі, з вірою і здивуванням взиваємо. Ісусе, улюблений Сину Бога, ти був караний. Ісусе, від ні до голови не мав тебе здорового місця. Ісусе, тебе бито по голові тростиною. Ісусе, твоя правиця прославилася могутністю. Ісусе, твої засмучені очі були залиті кров'ю. Ісусе, твоє лице подібне до сонця було опльоване. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш ти. Проповідником твоєї незлобливості став Пилат, показавши народу, що нічого немає в тобі достойного смерті. Але юдеї, як звірі дикі, кров побачивши, скреготали зубами своїми. «Розіпни, розіпни його!» – кричали.
ми ж цілуючи причисті рани Твої, взиваємо Алилуя. Видовище і на здивування ангелів і людей, коли Пилат говорив про тебе, ось чоловік. Тому прийдіть на зради зневаженому Ісусу, поклонімося, взиваючи. Ісусе небесне зерно, що пало між тернями, Ісусе, Твій виноградник Ізраїль, увінчав Тебе терням. Ісусе, що є духовною одіжжю, всі Тебе брали в багряницю. Ісусе, голова церкви, сьогодні Тебе люди зневажили. Ісусе, одноістотний з Отцем, Ти став посміховищем людей. Ісусе, творчим учений сотворіння. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш Ти у царстві Твоїм. Бажаючи людину від неволі ворожеї визволити, смирити себе перед ворогами своїми, Ісусе, і як агнець безмовний, на заколення ведений був, усюди ради терпів Ти, щоб усю зцілити людину, яка взиває Алилуя. Показав Ти довготерпіння, коли воїни знущалися над Тобою за словом неправедного судді і найтяжчими ранами вражали пречисте тіло Твоє, яке обагрилося з ніг до голови. Заради цього сльозами взиваємо до Тебе. Ісусе, пригадни, Тебе били по листі. Ісусе, чоловіку любче, люди чинили Тобі пакості. Ісусе, Божа премудрості, люди насміхалися з Тебе. Ісусе, лагідний, покірний серце, вони Тебе топтали ногами. Ісусе, спаси мій, спаси мене, якому належить всякі муки. Ісусе, мій Боже, моє милосердя, всі немилосердно ранили Тебе. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш Ти у царстві Твоїм. Дивно і чудно з'явилися перед Тобою Мойсей та Ілля на Фаворі, говорячи про страждання Твої, що нині звершується в Єрусалимі. Там, побачивши славу Твою, а тут спасіння наше, взивали Алилуя. Алилуя, Алилуя, Алилуя. Усюди юдеями гнаний, багато через многі гріхи
мої перетерпів ти ганьби і муки, бо одні тебе противником кесаря називають, другі як злодія засуджують, а інші ж візьми, візьми його розіпни, викликують всіма осудженому і на розп'яття веденому, тобі, Господу, з глибини душі взиваємо. Ісусе, ти став на суд, а всі будуть суджені тобою. Ісусе, ти не відповідаєш ні слова, хоч ти Боже Слово. Ісусе, тебе поставлено нижче вороби. Ісусе, тебе зачистимо до беззаконників. Ісусе, ти проливаєш кров, що зродити мучеників. Ісусе, ти несеш хрест, хоч ти все підтримуєш словом своїм могутнім. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш ти у царстві твої. Все живе затремтіло, бачачи тебе на хресті розп'ятого, на небі сонце проміння своє сховало, земля затряслася, завіса храму розірвалася, каміння розпалося, померлі воскресли. Ми ж поклоняємося на місці, де стояли причисті ноги твої, співаючи алілуя. Багато промовляють, але не можуть достойної подяки віддати божественним стражданням твоїм. Чоловіко любче, наша ж душа, тіло, серце і всяка істота з ворушністю до тебе взивають. Ісусе, прибитий до Христа, прибий до нього рукопис мої. Ісусе, свяхами прибитий, прибий твоїм шахом моє тіло. Ісусе, ти розпростер свої руки, щоб дати мені поцілунок. Ісусе, двері для весних бібу пробити. Ісусе, ти зі свого серця подав мені всю благодать. Ісусе, розіп'яти ти розтягаєш небо немовруно. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш ти у царстві твої. Бажаючи спасти світ сліпих, кривих і прокажених, німих і глухих зціляв ти, духів лукавих виганяв ти, нерозумні ж юдеї, злобою дихаючи, мучені заздрістю, розп'яли тебе на хресті, не знаючи співати алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Царю предвічний Ісусе, ти страждаєш за мою нестриманість,
щоб усьому нечистим зробити, усьому приклад подаєш, щоб ми йшли слідом за тобою, взиваючи. Ісусе, ти вікуєш усіх, але нема віку для твого тіла. Ісусе, любові ти не приписував гріха своїм ворогам. Ісусе, напитку справи ти був напоєний жовчу. Ісусе, ти молився, сини, плачем, навчи нас молитися. Ісусе, ти сповнив усі пророцтва, вислухай наші прохання. Ісусе, що прийняв смерть на себе, подай нам безсмертя. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш ти у царстві твої. Співи зворушені, приносячи тобі, все непорочна матір твоя до тебе промовляла. Ходжі, страждаєш на хресті, але знаю тебе, що ти зло на першій денниці від Отця народжений, бо бачу, як все творіння співає тобі, віддаючи дух твій Отцеві, і мій дух прийми, і не залиш мене, що взиваю до тебе, алилуя. Яскрава свічка біля Христа Твого запалена любов'ю до Тебе і материнським пройнята болем. Діва пренепорочна бачила Тебе, істинне сонце правди, що заходило в гріб. З нею ж і сердець наших прийми такі моління. Ісусе, що вийшов на висоту, дай, щоб ми думали про небесні речі. Ісусе, що дозволив підняти себе на хрест, піднеси нас до Слова. Ісусе, ти віддав діву свою матір учневі, що був дівичем. Ісусе, забери немов поло наші душі. Ісусе, ти сподобав людські серця любити тебе, пригорни мене до себе. Ісусе, ти знищив смерть, визвер мене від вічної смерті. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийде. Благодать Твою подай мені, Ісусе Боже мій, прийми мене, як прийняв Ти Йосифа з Никодимом, і я, як чисту плащаницю, душу мою принесу Тобі, і пахощами чеснот намащу причисти тіло Твоє, і як у гробі в серці моєму буду мати Тебе, взиваючи алилуя. Поклоняємося страстям Твоїм, Христе, віруємо сотником,
що воістину ти Божий Син, і прийти маєш на хмарах силою і славою великою. Тоді не осором нас, що кров'ю Твоєю викуплені, і так співаємо. Ісусе, прибитий до Христа, утверди мене в Твоїй любові. Ісусе, Ти за мене пролив останню краплю своєї крові. Ісусе, паломнику, що не мав де голови прихилити. Ісусе, дерево життя, яке було прибите до Христа, пригорни мене до себе. Ісусе, якого всі полишили, не опускай мене. Ісусе, знятий з Христа, огорни мене своїм Христом. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш Ти у царстві Твоїй. Ісусе Христе, Агнче Божий, що взяв гріхи світу, прийми, молодцю, від усієї душі нашої подяку, що приносимо Тобі, ісцели нас спасительними Твоїми стражданнями від усякої болісті душевної і тілесної. Охорони нас Христом Твоїм від ворогів видимих і невидимих, і при кінченні життя нашого не залиш нас, щоб смертю Твоєю, визволившись від вічної смерті, завжди взивали Тобі, Алілуя. Серцем Господу помолимо. Ісусе, Сину Божий, пом'яни нас, коли прийдеш Ти у царстві Твої. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, творче неба і землі, Спасителю світу, це я недостойний, більший за всіх грішних, смиренно коліна серця мого перед славою величі Твоєї схиливши, оспівую хрест і страждання Твої, і подяку Тобі, Царю всіх і Богу приношу, бо зволив Ти всі труди, всілякі біди, напасті і муки, як людина перетерпіти, щоб усім нам у всяких печалях, нужді і озлобленнях помічником і спасителем бути. Знаю, всесильний владико, що все це тобі не було потрібне, але заради людського спасіння, щоб усіх нас викупити від лютого рабства ворожого, хрест і страждання перетерпів ти. Чим віддячу тобі, чоловіку любче, за все, що зробити для мене грішного, не знаю, душа, тіло і все добре від тебе є, все моє твоє, і я твій, тому безмірне твоє благоутробне милосердя, Господи, надіючись, успівую твоє невимовне довготерпіння, величаю незбагненне приниження,
славлю Твою безмірну милість, поклоняюся пречистим страстям Твоїм, і з любов'ю цілуючи рани Твої взиваю, помилуй мене грішного, і зроби, щоб небезплідним був мені хрест Твій святий, щоб, причащаючись з вірою стражданням Твоїм, сподобився я бачити і славу царства Твого на небі. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зустріння Бога слава породила, сущу Богородицю тебе величає. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос є істинний Бог наш, що заради нашого спасіння перетерпіти зволив розп'яття, хрест, смерть, є істинний Бог наш. За молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих богоців, які маянни, і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий чоловіколюбний.